І до нас доєднується Андрій Кучер, політолог, голова спілки поранених «Міцні 300». Пане Андрію, вітаємо вас. Вітаю. Добрий день. Здоров'я. Хотілося б одразу поговорити про дрони. Річ у тім, що за останні кілька тижнів, ну, по-перше, там головна новина була день тому, коли президент сказав, що будемо випустимо мільйон дронів. Причому кажуть, що цифра, в принципі, реальна. Якщо зараз говорять про 50 десь тисяч, то 83-84 тисячі на місяць в реально. Яке значення FPV-дронів на фронті? І чи можуть вони, наприклад, замінити, знову ж таки, є й такі суперечки, артилерію? Замінити точно ні. І, ну, в принципі, це питання, мабуть, краще задавати безпосередньо військовим спеціалістам. Але я з того, що чую і спілкувався з хлопцями, бо в мене дуже багато побратимів знаходяться якраз таки у відділеннях по роботі з FPV, а також РЕП. І, відповідно, я постійно цю інформацію моніторю. То дійсно є в певний момент, що FPV-дрони – це в цілому заміна певних артилерійських дій. Це дійсно так, це зараз використовується, і це дійсно може бути ефективним. Але постійно має бути в достатній кількості з запасом відповідно ці FPV-дрони. Браку, в принципі, як кадрово, то тут якраз таки навпаки армія не відчуває. Крім того, якщо потрібно буде дуже терміново додатково оператори або так звані пілоти FPV, то їх може навчити дуже швидко. Особисто я, коли ще мав третю, здається, операцію і ще там не був звільнений з лав ЗСУ, я, розуміючи, що в мене проблеми зі здоров'ям на все життя, то я навчався якраз таки на FPV-дрони, і я готувався йти воювати якраз таки цим засобом. Тому це відбувається дуже швидко. В Україні багато шкіл кваліфікованих, які можуть надати ці послуги. Головне в даному аспекті – це позиція держави. Тому що, окрім того, щоб просто заявити політично про це, потрібно правильно організувати процес. Тому що, з одного боку, ми говоримо про те, що у нас багато дійсно виробників FPV-дронів. І це дійсно так. Інша справа, що це все має бути сертифіковане в одному певному, за одним певним алгоритмом. Уніфікація. Так точно. Боєприпасів, відповідно, зокрема, це має бути сертифіковане. Тобто спільні якісь вимоги, до мінімальні вимоги до цих продуктів. Тому хто цим займається і коли це буде готове, невідомо. Більш того, я вам скажу, що моя особиста позиція, я от недавно прочитав, що навіть виробники броньованої техніки готові забезпечити повністю український фронт своєю продукцією. І в мене, зокрема, є знайомі класні друзі, українські інженери, український стартап «Химера», який виробляє рації, які втричі дешевше, ніж «Моторола», і вони здатні забезпечити повністю український фронт. То в мене питання, хто з держави організаційно відповідає за це? Тому що є там дійсно «Брейван», вони мають покликані допомагати таким виробникам проходити оці бюрократичні кола пекла. Але насправді десь постійно відбувається збій. І тому держава має все ж таки зняти багато обмежень і дати можливість стимулювати український військово-промисловий комплекс. Тому що коли ми говоримо про мільйон дронів, то це історія про те, а коли, як і хто буде це виробляти. Коли ми говоримо про те, що Україна має перемагати в цій війні в цілому, то ми говоримо про те, що буде виробляти український військово-промисловий комплекс. І ці відповіді мають давати саме уряд. І взагалі я прибічник того, якщо вже так до кінця бути чесним, що перед тим, як сказати, це потрібно хоча б робити. Тому що ми воюємо гібридною війною. Будь-яка інформація може бути використана як внутрішнім ворогом, так і зовнішнім. Тому я думаю, що правильно було б спочатку організувати цей процес президенту, якщо він про це говорить, або Офісу президента, і тільки потім про це заявляти. І от буквально ще одна ремарка. Повірте, це наша особливість, те, що ми незламні, і те, що українці дуже кмітливі. І вже дуже багато галузей економіки готові адаптуватися під військово-промислові потреби. Потрібно лише їх акумулювати. А іще тоді, от уточнення, річ у тім, що читаю, там, у росіян, здається, взялися на державному рівні, я там мовчу про дрони, про все інше, але до організаційно-штатних структур бойових частин вводити підрозділи. А як у нас з цим? Тому що, щоб ми не опинялися постійно в ролі тих, хто доганяє. Тут не має бути взагалі такої постанови питання, що ми щось наздоганяємо.
Будемо відверті, що дійсно рашисти нас обганяють в радіоелектроніці і кібератаках, ну, кібербезпеці. Це правда, це ні для кого не секрет, то відповідно є покликані цілі підрозділи, цілі органи, які мають займатися саме цією проблематикою. Тому я за те, що кожен на своєму місці має виконувати чіткі задачі. Для цього нам зараз в армії, в тому числі, як і в принципі в усій структурі державного апарату, потрібні класні менеджери. Вони є, вони зараз на етапі середньої гландок. Здебільшого, коли я аналізував це питання, даючи на відповідь, хто зараз має очолювати там бригади, хто має очолювати цілі підрозділи, то я кажу, що це в першу чергу менеджери. От тому що це правильно організована логістика, виробництво, акумуляція людського і матеріального ресурсу. Це пошук, якщо треба, певних матеріальних якихось заохочень і так далі. Це менеджерська робота. І вже потім другим питанням стоїть, кого собі менеджер візьме в радники або так звані заступники. І це вже мають безпосередньо бути офіцери вищої ланки військові, які будуть дійсно радити, що робити. Тому, на мою думку, зараз ми опираємося якраз в це розуміння, що потрібні менеджери в першу чергу. Бо, ну, будемо відверті, організувати може бути дуже класний військовий, який пройшов війну навіть з 14-го року. Але організувати правильно з точки зору всіх оцих моментів ключових – це дуже важко. Тому, на мою думку, ми не маємо нікого на здоганяти. Ми маємо дивитися вперед, тим паче, що у нас є чітке розуміння, що ми йдемо в НАТО, є чіткі стандарти НАТО, от давайте до них і рухатись. А там чітко сказано, що керівництво, командування – це в першу чергу менеджери. Коли була прес-конференція президента напередодні, кілька днів тому, то от він озвучив таку неприємну ситуацію, коли 26 тисяч дронів не доїхали до передової. Як таке взагалі можливо? Це саме через те, що десь відбувся збій в комунікації, чи просто що немає якби обліку, скільки всього є? Гуйте, це питання бездонне. Ну, ви ж розумієте, що, ну, в армії, де там майже мільйон осіб і 400 тисяч з них взагалі ще без ротації, такі речі можуть відбуватися постійно. Про що говорити, коли на початках у нас взагалі там не було навіть елементарного екіпірування. Мені особисто бронік дістався з 300-го. Потім це були там перебої навіть з їжею, але в цілому логістика працювала на відміну, знову ж таки завдячуючи командуванню. Тому, якщо ми говоримо вже з такої точки зору, то це, шановні, це війна. І це постійно якісь форс-мажори. Це постійна робота в стресі і на межі морально-психологічного стану. Тому такі речі трапляються. А от коли про це говорить політична особа, то, на мою думку, має бути поступово кроки. Відповідно, є відповідні органи, антикорупційні чи інші правоохоронні, які мають займатися такими фактами. І якщо дійсно хтось щось озвучив, ну, я б хотів тоді почути імена. Бо навіщо інакше в такому випадку взагалі про це говорити? Тому що всі з нас, я думаю, глядачі, військові, всі розуміють, що бувають збої, ми всі люди. І це війна. Але якщо вже сказали, то треба було це доводити логічно, що, наприклад, є такий факт, ми встановили, хто це, зробили висновки, відповідно, винуваті, покарані. А коли ми бачимо, що корупція відбувається на найвищих ешелонах і найвищих рівнях військово-політичного командування, я б так сказав, і немає, відповідно, ні рішень суду, ні посадок, ну то що ви мені про ці 27 тисяч дронів кажете? Це ваша відповідальність, то займайтесь. Пане Андрію, з вашими аргументами складно не погодитись. І, як ви сказали до цього, що українці не зламні і воюють на межі своїх можливостей. От на 666-й день війни Україна відправила на той світ понад 350 тисяч окупантів. Втім, ворог не спить, росіяни намагалися штурмувати на лівому березі Херсонщини. Під прицілом опинилося село Кринки. В Інституті вивчення війни зазначають, силам оборони вдалося відбити російську навалу і зберегти позиції біля цього населеного пункту. А от очільник країни-терористки Путін поразку своїх посіпак цього разу видав за піклування про них. Хоча раніше зазначав, що втрати в них на цій позиції незначні – 2-3 людини. При цьому відео з тієї ділянки лише за останні кілька днів свідчать про інше. На них видно, що територія поблизу Кринок буквально завалена згорілою технікою росіян і покинутими тілами солдатів, яких військове командування РФ посилає в так звані м'ясні штурми, сподіваючись відбити втрачені позиції. І до нас доєднується Іван Варченко, експерт із питань національної безпеки. Пане Іване, вітаємо вас. Добрий день, слава Україні.
Героям слава. Пане Іване, скажіть, будь ласка, от просто для розуміння, на вашу думку, навіщо операція на лівому березі Дніпра в районі Кринок? Тобто ми розуміємо, що з одного боку у нас там невеликі сили оперують, вони навряд чи можуть розширити плацдарм, але водночас от чіпляються наші морські піхотинці, зокрема спецназів, сили спеціальних операцій за цю ділянку. Навіщо це відбувається? Тому що люди можуть теж ставити запитання, не розуміти, а навіщо вони там, чому не можна відійти за Дніпро? А ми були за Дніпром. Ми були за Дніпром. Зараз ми звільняємо частину території України, яка знаходиться на лівому березі Дніпра. Тобто, я, можливо, не до кінця сформулював ваше питання для себе в розумінні, але питання як стоїть? Навіщо ми заходимо на лівий берег? Навіщо ми звільняємо ту частину України, яка окупована на лівому березі? То відповідь проста. Ми звільняємо всю територію України. І те, що ми заходимо зараз на лівий берег і змушуємо ворога почуватися там в десятеро некомфортніше, ніж він почувався себе за лінією Дніпра, це бойова робота сил оборони України. Це бойова робота української нації по звільненню української території. Які можуть бути питання, що давайте залишимося, чому ми не сидимо за Дніпром, тихенько сховавшися? Ну, це мрія Росії, щоб ми сіли за Дніпро, десь лівий берег залишили і зараз трималися за Дніпро. Тобто, в даному разі тут навіть не можна допускати собі подібні формулювання. Нам наше завдання – це звільняти всю територію України. Через те, маючи можливості, звичайно, ми заходимо на територію на лівому березі Дніпра. Там було відкрито, по суті, хай не відкрито до кінця другий фронт, ми не можемо сказати, тому що там немає ударних угрупувань, які б дозволяли собі до подальші атакуючі дії високі, але там почалося формування плацдарму для подальших наступальних дій. І це дуже дошкульно вдарило по російській військовій машині, яка працювала по всіх інших ділянках фронту. Бо, як відомо, замість відносно слабких сил, які були там сконцентровані, росіяни змушені були упродовж кількох крайніх місяців концентрувати там додаткові бригади і полки своїх окупантів, відповідно знімаючи їх зі Східного фронту, з Південного фронту на Запоріжчині. І таким чином змушені були значну силу відтягувати від того, щоб зараз працювати на інших ділянках фронту. Від Кринок. Ну, практично там Кринки – це частина, це північна, крайня північна точка зараз українських сил оборони, які тримають плацдарм на лівому березі Дніпра. Росіяни усвідомлюють, що ці Кринки підтискують зараз Нову Каховку. Це великий населений пункт, який в свою чергу через греблю, але контролює можливості по створенню додаткових переправ на лівий берег, і відповідно росіяни розуміють, що їм там дуже і дуже тісно стає. Крім того, Кринки – це Кринки, Піщанівка, там Підстепне, кілька населених пунктів, які зараз контролюються українцями, вони наскільки дошкульно впливають на мобільність російських окупаційних військ, які могли доволі легко перекидати відповідні ресурси з Нової Каховки до Олешок, наприклад, так, через це та частина Олешки, які навпроти Херсону. 50 кілометрів між цими населеними пунктами, великими населеними пунктами. І один, і другий можуть стати базою для українського ударного плацдарма. Тому перекидати сили вони зараз не можуть, тому що єдина дорога для росіян, якою вони могли перекидати ці сили між одним і другим населеним пунктом, на сьогоднішній день знаходиться під вогневим контролем українців. І, звичайно, їм дуже і дуже тяжко. У них кульгає вся логістика зараз на лівобережжі. Ну і з іншого боку, вони так само усвідомлюють, що коли українці візьмуть Олешки чи Нову Каховку, саме ці населені пункти стануть місцями, де буде формуватися ударні угрупування українців для подальшого розгортання наших наступальних дій. І, звичайно, вони усвідомлюють, що таким чином це стане другим фронтом. І саме тому, саме маленькі Кринки, маленький населений пункт, дачне селище невеличке, на лівому березі Дніпра стали цілою темою для російського диктатора Путіна, який змушений був згадувати цей героїчний населений пункт. І намагатися в орелівському стилі, традиційному, на чорне-біле, на свободу-рабство, на рабство-свобода називати,
називати, що ми там здійснюємо операції з порятунку російських воїнів. Ну, насправді, порятунок ми бачимо в кожному відео. Порятунок і російських вояк, і російської техніки в кожному відео, яке надходить з того плацдарму. І ми розуміємо, що там вони знову ж тисячами в ясних штурмах, в металевих штурмах, тисячами кладуть свій особовий склад і десятками кладуть свою цінну техніку. Пане Іване, скажіть, будь ласка, от іще таке питання виникло. Росіяни фактично зараз ведуть штурмові дії по, ну, практично по всій лінії фронту. Чому саме зараз і чому взимку? Тобто вони бояться, що до весни, скажімо так, у нас буде більше можливостей і ми перехопимо ініціативу, і вони намагаються таким чином нав'язати нам ініціативу, чи з якихось інших причин? Їм не шкода власних сил. Їм не шкода власного населення. І, власне, тільки ці можуть пояснитися абсолютно неефективні з огляду на здобутки тактичні дії росіян. Тому що ці здобутки, вони виявляються піровими просто на кожному кроці. Тобто такими, які не варті того, що вони завоювали, ті втрати, які вони при цьому понесли. І вони певною мірою, маючи досвід минулого року, коли саме м'ясні штурми на межі 2022-2023 років, а саме наприкінці грудня, на початку, в перші дні січня, практично в новорічну ніч, вони почали приносити їм такі-сякі успіхи, і їм вдалося захопити містечко Соледар, поклавши під ним знову ж тисячі своїх вояків, завдяки саме м'ясним штурмам. Після того був Бахмут, і зрозуміло, що це їх надихнуло, тому що вони думають, так, техніки не вистачає, боєприпасів доводиться вже заощаджувати, а відповідно м'яса у нас вистачає. Тому ми розуміємо, що і на сьогоднішній день вище керівництво сповідує таку ж саму філософію стосовно війни, ту саму філософію змушена і реалізовує командування російських окупаційних сил. І, відповідно, вони не рахуються з тим, яка пора року стоїть, не рахуються з тим, що солдати гинуть від того, що отримали поранення і вчасно не отримали допомоги, а в холодну пору року це смертельно небезпечно. Іншими логічними причинами пояснити це доволі складно. Їм доводиться зберігати інтенсивність бойових дій ще й для того, одна тільки причина, да, от яку можна, ще й для того, щоб можна було говорити в пафосних зверненнях з телевізора про великі успіхи російських окупантів на території України. Зараз їм це буде вкрай потрібно напередодні президентських виборів, і тому я прогнозую, що ближчі 3 місяці на нас чекатимуть ще більше м'яса в великій кількості, не рахуючись жодними втратами щодо особового складу з боку Росії. Пане Іване, дякуємо вам за те, що ви до нас долучилися і поговорили про ситуацію на Херсонщині. Іван Варченко, експерт з питань національної безпеки, був з нами на зв'язку. Пане Андрію, ну от бачите, яка так дискусія така зав'язалася щодо Лівобережжя. Я бачила таку думку, що от власне те, про що ти говорив, Андрій, що те, що ми зараз робимо на Лівобережжі, воно якби виправдано тим, що ми відносно малу кількість особового складу там задіюємо, але кількість згорілої російської техніки, яка пре туди просто без зупину, і кількість особового складу у росіян, які ми знищуємо, воно якби виправдано дуже. Ви погоджуєтесь з цим? Я погоджуюся з усім, що наносить ворогу безпосередні втрати в людському і в матеріально-технічному плані. Тому і плюс, що це відтягує на себе кількість тих боєприпасів і техніки, яка могла б бути задіяна, наприклад, на штурмі Авдіївки. Я просто додам, я чого це запитання ставив. Тому що військові не діють просто так. От ми хочемо зараз от саме в цьому місці знищувати, тому ми тут зробимо таку ситуацію, щоб противник на нас попер. Зазвичай так не відбувається, наскільки я розумію. Зазвичай там планування шалене, просто іноді на місяць вперед можуть бачити, як хто буде діяти. Це такі собі суперскладні шахмати, які складніші за спортивні, звичайні шахмати. Тому я, власне кажучи, і ставлю запитання. Тобто росіяни розуміють, що якщо ми там почали робити плацдарм, ми можемо його розширити. Вони, зрозуміло, скинуть туди сили. От. І просто відбувається така собі от зараз позиційна
ну, там, позиційні бої, тобто ні ми, ні вони, ми не можемо наростити там угрупування, росіяни не можуть наблизитись, тому що працює там і артилерія, і все, що може тільки працювати. Тому, власне кажучи, і питання, ну, що це таке, чому так робиться? У вас, я і у пана Варченка, власне кажучи, намагався запитати, ну, як от людям пояснити, що відбувається? Та йду, ну, просто мене такі питання ставлять в глухий кут, тому що, ну, що відбувається? Відбуваються військові дії. Ну, тут нічого пояснювати. І насправді, на мою думку, тут зайвим буде копатися до якихось більш конкретних деталей. Тому що деталі ніхто не має права розголошувати. Ми маємо по факту ситуацію загальному на фронті. Я думаю, що для громадян України цього має бути достатньо для того, щоб дякувати ЗСУ за кожен прожитий день і для того, щоб далі донатити, бо ЗСУ – це єдина зброя, яка нищить русню. Тому на даному аспекті в мене теж є інформація, яка достатньо цікава, описує ситуацію на Херсонщині, але її не можна озвучувати. Тому в даному аспекті ми маємо керуватися тільки виключно офіційними джерелами інформації, розуміти, що інформаційна гігієна – це також важливо. Бо дуже багато вкидів. І якраз те, про що каже русня, вона якраз говорить про навпаки іншу ситуацію. І таке ж було вже не раз. А про населені пункти згадайте, коли вони казали, що вони там взяли чуть ли не Авдіївку і так далі. Власне кажучи, тут же і Путін почав брати участь фактично в ІПСО. Він каже, що ми їх там знищуємо, ми їх туди запускаємо, тобто ми розуміємо, що відбувається трошки навпаки, м'яко кажучи, не так. От, але він, тобто росіяни з цього навіть з переможних нібито для нас речей намагаються створити ІПСО на свою користь. І, власне кажучи, це розноситься і потім починається, а навіщо їх туди посилали? От я такою логікою просто. От, це одна з військових операцій. Ну, от людям треба такі речі елементарно пояснювати. Ну, я згоден, тут така річ, що дійсно потрібно пояснювати певні кроки, які робить командування для досягнення своїх цілей, але влазити там максимально в деталі – це вже не наша справа, цього і не має бути. І коли ви кажете правильно, до речі, про те, що Путлер починає там коментувати якісь події на фронті, то це в першу чергу говорить, що там щось не так. Бо ви згадаєте той же самий Бахмут, коли там була ця вся історія, і коли вони розповідали, і Путіна, коли не спитав, він прям в курсі всі ситуації на фронті. Хоча це абсолютно не так. І він і сотою частиною не володів. Бо там були вагнерівці і ситуація в тому. Тому всі гарячі точки, які зараз є, вони дійсно страждають. І росіяни наступають на всіх фронтах. Тому давайте дамо можливість хлопцям працювати без зайвих питань. І я думаю, що дійсно такими речами, коли ми говоримо про те, що роблять росіяни, ну, скажімо, в ІПСО, як ви кажете, то краще загострити увагу якраз на цьому, щоб українці розрізняли от вкиди росіян, підхватку їх там телеграм-каналами і нашими так званими ботами, і щоб була оця інформаційна гігієна. І це набагато буде корисніше, ніж розмусолювати, а що там наші хлопці роблять. Бо от згадайте навіть той же самий Крим. Пацани туди по факту вже з'їздили і тільки потім дізналися про те, що це трапилось. Тому давайте дамо можливість їм працювати. Все буде окей. Тут хочеться ще згадати, як на своїй підсумковій прес-конференції президент сказав про те, що минулого року, коли цього року, коли розпочинали ми контрнаступ, всі знали, куди ми йдемо, де ми будемо вбити росіян в першу чергу. І, власне, все це дуже бурхливо обговорювали. Тому, коли йому поставили питання про плани військові на наступний рік, він просто, притримав цю інформацію про собі. Власне кажучи, Валерій Залужний сказав, що я не можу вам розповісти планів. І, якщо чесно, от дивувала ситуація перед наступом на півдні, тому що дійсно всі говорили. Я розумію, що росіяни теж розуміли приблизно, де, що нам треба, з одного боку. А з іншого боку, це все просто нагнітало. І на ситуацію, і люди вже ледь це не перетворилось на політичні гасла, фактично. Тобто, вже ми, суспільство, політики заважали військовим працювати, тому що вже тисли треба, що треба. От, за це платиться великою кров'ю. А ми переходимо до наступної теми, яка в певному сенсі теж частково пов'язана з бойовими діями, з армією, а точніше з медициною. 248 голосів «за». Верховна Рада ухвалила закон про легалізацію медичного канабісу у другому читанні. Документ набере чинності за півроку від дня його публікації.
Ліки на основі медичного канабісу можна буде придбати тільки за електронним рецептом. Вирощувати рослини зможуть лише юрособи, які отримують відповідну ліцензію на GMP-сертифікат. Ще одна умова – це цілодобовий відеонагляд з боку Нацполіції. Крім того, кожен кущ медичних конопель матиме індивідуальне кодування. Це потрібно, щоб відслідковувати рух рослин до пацієнта. Розповсюдження марихуани не з медичною метою, як і раніше, вважатимуть злочином. Нині ліків на основі медичного канабісу потребують близько 6 мільйонів українців. Таку цифру називають в Українській асоціації медичного канабісу. Водночас експерти зауважують, із часом кількість таких пацієнтів може зрости. Адже медичний канабіс є ефективним при лікуванні понад 50 патологічних станів, зокрема епілепсії, розсіяного склерозу, неврологічних захворювань травм нового тракту, хронічного болю і посттравматичних стресових розладів та інших хвороб. Пане Андрію, як ви особисто сприймаєте цю новину про легалізацію медичного канабісу? Бо в нас в українців і в соцмережах, і так от просто там, коли робиш опитування десь на вулиці, ми журналісти записуємо бліци, ну можуть бути різні відповіді. Я особисто ставлю спокійно, бо дійсно знаю, що комусь ці ліки дійсно потрібні. Ми ж говоримо про медичний канабіс. У мене є особисто знайомий, який вирощує канабіс в Іспанії, будучи українцем, і там заробляє добрячі гроші на цьому. І, крім того, в нього навіть є інвестиційні пакети. Тому я дивлюсь на це як на абсолютно нормальний крок. Для мене немає проблеми з тим, щоб жити поруч з такими медикаментами. Я, слава Богу, або не знаю, чому так трапилось, я не схильний до цих речей, тому тим паче в мене є дуже суттєва прививка жити без цього. Це моє поранення і можливість вижити двічі, де інші померли. Тому мені ці речі, я абсолютно спокійно ставлюсь. А те, що це розганяється відповідними політичними силами, це тільки доводить той факт, що це політичне питання. Крім того, 248 голосів, насправді, ми ж бачимо, що це не так багато, хоча Верховна Рада останнім часом так і голосує, плюс-мінус. Але тут важливо розуміти, що хтось має з цього вигляд. І мені дуже важливо, щоб це були, скажімо так, щоб це був народ України. Бо коли починають сюди включатись бізнеси, постійно тут десь перебувають політичні інтереси, то це наводить на думку того, що це не прозоро. Ще що мене наштовхує на те, що в принципі тут може бути щось непрозоро, це комунікація з населенням України. Згадайте, що ця тема мусолиться вже декілька років. От реально декілька років. З моменту, як монобільшість стала монобільшістю, це один був з пріоритетних законопроєктів. Потім, відповідно, мінялась кон'юнктура, вони відходили, він відходив чи знову з'являвся. Але за цей час ніхто так і не пояснив звичайному українцю, що для нього це означає. От я й питаю, що це означає? Я, до речі, колись запитав у народного депутата, то мені прямої відповіді ніхто не дав. Але ж я не знаю, чи то може соромились сказати, що якщо в мене будуть проблеми з кишечним трактом, то мені припишуть ці медикаменти або що, я не знаю. Будь-якому разі помилка в комунікації. Це не тільки стосується цього закону прийнятого, який має підписати президент, і потім він ще вступив в дію, але це стосується в цілому комунікації от щодо попереднього нашого питання війни. Тому на даному аспекті моя особиста точка зору, я ставлюсь для цього спокійно. Якщо воно буде допомагати українцям, про це треба говорити більше. Більш того, я скажу, воно вже насправді допомагає. Правда, за це можна отримати статтю, якщо впіймають, але насправді і деякі лікарі, причому це не які-небудь молоді спеціалісти, ні, нічого подібного, абсолютно підтверджують, і всі речовини мають знеболювальний характер, зокрема, заспокійливий. Наскільки я знаю, що навіть там і при ПТСР можливо використання, тобто в Штатах там програми цілі працюють. Mm-hmm. Власне кажучи, просто у нас чомусь ми хапаємо за щось старе консервативне, і потім намагаюся на цьому будувати політику. Замість того, щоб просто відкинути все і сказати, що це от треба, це науково доказано. Як ви кажете, комунікація. От. І зараз ми ще долучимо до нашого ефіру Вікторію Євсєєву, кандидатку медичних наук, лікарку-анестезіолога Київського міського клінічного онкологічного центру. Вітаємо вас, пані Вікторія. Доброго дня. От бачите, ми тут говоримо і про те, що громадянам потрібно більше пояснювати про те, що це таке медичний канабіс і в яких цілях він застосовується. З медичної точки зору, ви можете нам окреслити плюси або мінуси такого засобу?
Ну, по-перше, я хочу привітати всю прогресивну медичну спільноту з прийняттям цього закону. Це дійсно історичний момент, як сьогодні сказав міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Я можу охарактеризувати з позиції клініциста лише тільки позитивні моменти, тому що негативних моментів я поки що не бачила. Не в світовій літературі, не в світовій клінічній практиці, не в Західній Європі, не в Сполучених Штатах Америки, не в Ізраїлю, де це широко використовується медичний канабіс. Загалом, я розумію так, що основна проблема полягає в тому, що дійсно наше населення, населення України, пересічні громадяни, вони не зовсім розуміють, що таке легалізація. Вони вважають, що легалізація і декриміналізація – це одне і те ж поняття, але це не так. Легалізація нам потрібна для того, щоб нам, лікарям, щоб на рівні, наприклад, з такими наркотичними аналгетиками, як морфін та його похідний, призначати більш, скажімо так, легкі наркотичні аналгетичні засоби, психотропні аналгетичні засоби у певної групи пацієнтів, категорії пацієнтів, так само легально, як і препарати, які в нас вже існують. Звичайно, що закон, який сьогодні був прийнятий, передбачає, як і у інших наркотичних засобів, обіг фармацевтичний та лікарський. І це правильно. Це не буде так, що кожен пересічний громадянин України може зайти в супермаркет і купити медичний канабіс рядом з гумкою, жувальною і так далі. Тобто це буде мати такий же самий вигляд, як і призначення будь-якого наркотичного анальгетику певної категорії пацієнтів. Тобто ви приходите на прийом, у вас є певне захворювання, яке підполягає призначенню медичного канабісу. Загалом нам наразі відомо вже 20 патологічних станів, але їх набагато більше. Це те, що доведено доказовою медициною, звичайно. Лікар призначив вам медичний канабіс певного сорту, який залежить від концентрації ТГК кожної рослини, так, це різні речі. І ви за електронним рецептом підете до аптеці чи до тої установи, яка буде мати на це документи, так, і ви отримуєте медичний канабіс з певною дозуванням на певну кількість прийому. Тобто це, ну, як знаєте, мабуть, найкращу модель застосування медичного канабісу я бачила в Ізраїлі, коли за призначенням щонайменше двох лікарів пацієнт отримує лікарський рецепт з дозуванням на один місяць, і це змушує пацієнта таким чи інакшим чином прийти хоча б один раз в місяць на прийом для лікаря, щоб контролювати свій патологічний стан. Я дуже сподіваюся, що за ті 6 місяців, які ми маємо на імплементування цього закону в життя, будуть зроблені всі ці механізми прописані, тому що, ну, це наразі не є проблемою. Ми можемо взяти досвід будь-якої західноєвропейської країни, чи Штатів Сполучених, чи Ізраїлю найближчого, і використати його в Україні. Пані Вікторія, можна от просто для прикладу там пару хвороб, при яких призначають медичний канабіс, або бажано вже от з того, що ви знаєте, можливо, що буде застосовуватись в Україні найближчим часом. Перше запитання – це просто, щоб розуміти на прикладі. І друге запитання якраз випливає з цього, чи взагалі, чому люди бояться медичного канабісу, чи дійсно він шкідливий, чи викликає звикання? Як опіати? Відповідаючи на перше запитання, можу сказати, що першочергово це пацієнти онкологічного профілю, як дорослі, так і діти. Це пацієнти паліативної групи, особливо онкологічні пацієнти, які знаходяться на останній фазі свого життя. Тобто так, ми розуміємо, що пацієнт вмирає, нам треба полегшити його стан, знеболити його, психічно заспокоїти і так далі. Це пацієнти, які мають ту чи іншу форму хронічного болю.
коли комбінації ліків звичайних, які ми використовуємо, там нестероїдних протизапальних засобів, ну, наприклад, диклофенак у поєднанні з парацетамолом або призначення наркотичного анальгетику, вже недостатньо. Взагалі, якщо говорити про пряму користь канабісу, то канабісом, звичайно, вилікувати певні хвороби неможливо одним, але в сукупності, вкупі з іншими ліками, канабіс надає змогу, наприклад, зменшити дозу наркотичного анальгетика у певної категорії пацієнтів, ну, онкологічного профілю, зазвичай, тих, кого треба знеболювати. І тим самим, враховуючи комплексну анальгетичну дію, зменшення дозу наркотичного анальгетика, нівелювати побічні, небажані побічні дії, наприклад, того ж морфіну. Це, звичайно, військові, які потребують наразі лікування психологічних розладів, психічних, посттравматичних психічних розладів. Це фантомні болі, які виникають після ампутації кінцівок у військових і, на жаль, у цивільних громадян сьогодні. Ну, це наша реальність, звичайно. На жаль, це лікування епілепсії у дітей, це лікування гормональних розладів у підлітків, наприклад, у дівчаток з метою стабілізування менструального циклу в пубертантному періоді. Це розсіяний склероз так само входить в цю групу. Тобто це не лише знеболення, це отримання легкого, скажімо так, седативного, заспокоїливого ефекту у певної групи пацієнтів. І пані Вікторія, наразі нас всього так. Зараз у нас в студії ще знаходиться Андрій Кучер, політолог і голова спілки поранених «Міцні 300», який має військовий досвід. І от від нього до вас запитання є. Так, пані Вікторія, я так трохи почув з приводу ампутації, що якраз можуть ці ліки допомогти змістом канабісу. А наведіть, будь ласка, ще приклади того, як саме канабіс може допомогти пораненим військовим. Які ще приклади ви можете навести? Це дуже важливо, щоб я і сам розумів, і міг хлопцям це донести. Дякую. Ну, знаєте, адаптувати військового після повернення, наприклад, з полону до соціального життя в Україні, ну, взагалі в мирний час, це досить така велика проблема. І коли людина має порушення сну, тобто інсомнію, має порушення апетиту, але з неврологічної, психологічної позиції, так, не те, що, ну, ми ж всі розуміємо, що ці люди, на жаль, мають глибоку психологічну травму, коли вони втрачали друзів, бачили смерть, і наразі лікувати біль, можливо, не тільки фізичний канабісом, але ще й психологічний біль. Це в деяких випадках це найважливіше, мабуть. Чому? Тому що я бачу військових в своїй практиці, я лікар-анестезіолог, ми надаємо допомогу. І ви знаєте, ті, неможливо взагалі так казати, але все ж таки ті пацієнти, які мали змогу достати цей препарат в певній формі, я особисто бачила позитивний ефект цього лікування. У них покращився сон, покращився апетит. Ми успішно справлялися з нейропатичним болем. Я зараз кажу про синтетичний канабідіол, да, який у нас легалізований в Україні, але, на жаль, він коштує, ну, досить великих грошей. То от сьогодні говорити ми вже можемо відкрито, тому що канабіс легалізований, що певна концентрація тетрагідроканабідіолу таким пацієнтам вона дуже показана і має великий позитивний вплив на них.
Спасибі вам за відповіді, пані Вікторія. Вікторія Євсєєва, кандидатка медичних наук, лікарка-анестезіолог Київської міської клінічної онкологічного центру, була з нами на зв'язку. Виходить так, що це рішення, воно на часі не тільки для пацієнтів, які мають в цивільному житті там онкологічні хвороби і так далі. Те, що я і казав, американські дослідження, от лікар просто підтвердила, що той самий ПТСР, психологічні розлади, елементарно морально втома і так далі, тобто фантомні болі і фізичний біль. Тобто він допомагатиме, і це зменшують опіати, наскільки я зрозумів. Тобто менше опіатів, більше канабісу, точніше, балансування допомагає зменшити, тому що опіат – це наркотик, який шкідливо, в принципі, впливає на організм. От, власне кажучи, дозволить зменшити дози, розтягнути процес лікування, наскільки я правильно зрозумів. От, тому, я думаю, ми найближчим часом будемо повертатись до цієї теми, роз'яснювати. Сподіваюся, лікарі будуть частіше роз'яснювати, вмикатись, і будемо намагатися просто довести людям, наскільки це корисно і чому це корисно, щоб перестали політичні розбірки навколо цього питання, перестали мусувати, скажімо так. А ми переходимо до наступної теми. Європа готується до війни з Росією. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус закликав європейські країни готуватись до прямого конфлікту з державою-терористкою. Він твердить, на це є приблизно 5-8 років. За цей час потрібно надолужити згаяне в Збройних силах, військово-промисловому комплексі та суспільстві. Чиновник нагадав, що Росія збільшує виробництво зброї більш як на 60%, а погрози Кремля для країн Балтії, Грузії та Молдови можуть перерости в прямі небезпеки вже наприкінці десятиліття. Тим часом для когось найбільша загроза – це вступ України в НАТО. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що членство України в Північно-Атлантичному альянсі спричинило би початок Третьої світової війни. Тому Фіцо обіцяє перешкоджати цьому. Давайте спочатку розберемося із заявою міністра оборони Німеччини Пісторіуса, який відкрито каже про те, що в тому чи іншому вигляді все ж таки конфлікт можливий. І пам'ятаємо новину про те, що протягом наступних кількох років Німеччина хоче розгорнути на литовсько-російському кордоні війська. Тобто ці дві новини, вони пов'язані, на вашу думку, між собою? Що вони вже починають реально щось робити для того, щоб убезпечити, от в тому числі, Литву, країну НАТО? Та насправді вони тільки підтверджують той факт, про який Україна кричить вже 2 роки, і власне тільки зараз вони роблять перші кроки, які підтверджують, що Україна мала рацію. І зараз насправді переломним буде момент в тому плані, що невідомо, як складеться політична світова кон'юнктура, враховуючи вибори в Росії і враховуючи вибори в Штатах. А це дуже суттєво. Крім того, навіть не беручи ситуацію, що в Україні також мають бути чергові вибори, але воєнний стан і так далі. В будь-якому разі, коли ми говоримо про Німеччину, Німеччина одна з сонних країн, яка дійсно достатньо лояльно і несерйозно ставилась до конфлікту україно-російського, і лише, мабуть, я думаю, що зі старої Європи найпізніше ця країна вступила взагалі в хоч якісь діяльність проти направленої допомозі Україні. І але зараз нам, в принципі, багато грошей виділяють зараз, порівняно. Ну, я ж скажу, зараз раніше. Локомотив, да. Якраз так, тому я про це кажу. Але насправді у Німеччині досить круто раніше працювала розвідка. І співпрацю з Британією вони були одні найкращим на нашому континенті. Але так склалося, що якщо британці ще там більш-менш володіли інформацією, то своє лідерство Німеччина втратила. В тому числі, маючи амбіції ще за Меркель економічно, скажімо, бути в Європі номер один, вони зараз цей ресурс знову ж таки втратили, тому що вони не можуть собі дозволити запустити швидко економіку на військові рейки. І коли такі звучать заяви, для мене величезне, скажімо, питання і сумніви з приводу того, що вони можуть щось зробити, окрім декларацій на даний момент. Бо ми ж розуміємо, що, не дай Бог, якщо будуть якісь конфлікти військові, військова загроза Німеччини, то тут вже буде напряму допомагати НАТО. І дійсно там і
і Рамштайн, і інші бази, які є, вони достатньо потужні для того, щоб допомогти не тільки НАТО, а й Сполученим Штатам Німеччині в їхньому військовому конфлікту. Тому я до того, що Німеччині насправді нема чого хвилюватися з точки зору того, що перший період війни вони можуть витримати, але їм є що хвилюватися з приводу того, як діяти далі, не дай Бог, в ситуації прямого конфлікту з Російською Федерацією. І те, що вони підтягують країни-сусіди, якраз говорить про те, що отой світовий порядок, про який ми казали, в тому числі згадуючи Будапештський меморандум, да, що країни, з якими ми підписали цей меморандум, мали б нас захищати, він показує, що от якраз світовий устрій доходить до того, що країни починають домовлятися локально, про безпеку локальну. І це вже є зміна світового порядку. Тому такі дрібні кроки для мене глобально мають велике значення, ну, тобто я бачу певну картину, але з приводу того, що це завісник для України, на мою думку, повторюсь, це черговий доказ того, що Німеччина, вона, м'яко кажучи, проспала старт того, що можна було, за рахунок чого можна було стати країною-лідером в Європі. Тому вони зараз за великим рахунком отримають те, на що заслужили. Тобто їм зараз потрібно надолужити. Ну, з іншого боку, німці нібито серйозно взялися за все, тому що, наскільки я розумію, не пам'ятаю, от де я читав, але там, здається, цікаво. Хтось, можливо, з німецьких колишніх військових писав, що якщо б на місці України випадково опинилась би Німеччина, спільний кордон з Росією, то Німеччина вже була б захоплена. Просто німецька армія була доведена до такого стану, що вона фактично не боєздатна була, власне кажучи. І ви кажете, що регіональні тепер союзи укладаються. Локальні, це так. Це означає, що, в принципі, Штатам стали менше довіряти? Абсолютно вірно. Ну, дивіться, давайте будемо відверті. Ну, Штати і Європа, вони поки що програють ідеологічно. Бо коли кричать демократія, свобода слова і все, це програє. Бо виграє, як любив казати Кличко, холодильник. І це правда, тому що вже все, відходиться історія. Чому зараз світ котиться потрошку, де виграють там сили, скажімо, більше проросійські? Ну, тому що це є доказ того, що ідеологічно Штати програють. І наступного року, щоб не робив Байден, в нього підтримки в світі і всередині країни буде менше. І навіть якщо він переможе. Бо він не може побудувати таку структуру, яка забезпечить швидку і безапеляційну перемогу. Це чому так відбувається? Знову ж таки, світ себе убаюкав і історію про те, що зараз 21 століття, і чомусь воно просто нам допоможе, от прям просто з неба допоможе протистояти будь-якій прямій агресії військовій. То це ж не так. І знову ж таки, Європа, Штати, це їхня проблема тим, що вони заспокоїли весь світ оцією колективною безпекою. І що? Де ця колективна безпека? Який взагалі меморандум чи там стаття статуту НАТО спрацювала? То де світова спільнота? І тому я вважаю, що це абсолютно закономірні речі. Зараз для нас важливо розуміти і орієнтуватися в тому, що буде відбуватись в світі. Крім того, ми не можемо передбачити, чи буде Трамп президентом, чи знову стане Байден. Але ми маємо спрацювати два абсолютних протилежних сценарії, розробити для себе. І тут уже ми розуміємо, що наступного року, який би він важким не став для України і світу, нам потрібно триматися за себе. Це значить генерувати всередині країни ті процеси і той заробіток, який нас цікавить. Звичайно, що без міжнародної допомоги ми не зможемо, але в цілому ми самі себе маємо нарешті почати відчувати сильно. І тоді за нами потягнуться. До речі, я за те, щоб Україна також створювала локальні організації безпекові. Ви подивіться, скільки вже про це йшлося. Молдова і Грузія – це ті країни, з якими ми вже можемо починати це робити. Тому, на мою думку, зараз відбувається абсолютно справедливий процес, коли ті країни, які були гегемонами в своїх регіонах з точки зору безпеки і економіки, вони отримують по заслузі. Пане Андрію, ми дякуємо вам за те, що ви сьогодні до нас завітали і поділилися з нами вашими думками на актуальні теми. Андрій Кучер, політолог, голова спілки поранених «Міцні 300», був разом з нами в «Коді інформації». Спасибі.